Дорогі друзі, перше, я дуже радий вас всіх побачити. До мене громада звернулася з проханням, щоб ми реалізували спільно інвестиційний проєкт. Друге, я маю чіткий наказ від мого батька, що ми зробили для Городківки щось дуже добре. Зараз, під час війни, виділяти кошти благодійного фонду достатньо складно. Чому? Тому що 4 мільярда 125 мільйонів гривень фонд, наші підприємства, справа громад і партія перерахували Збройним силам. Левова частина з них, 3,5 мільярда, це наші кошти, власні. Але як же допомогти Городківці? Як піти на зустріч Олені Івановні і громаді, яка тут зібралася і яка сьогодні чекає допомоги? Я сказав, що дайте ваші ідеї, що і як краще за все зробити в Городківці. І от я прийняв рішення, що я прописався в Городківці. І сьогодні я до кожного з вас можу звернутися з словами «Вітаю, земляки!» Вітаю, односельчані! Вітаю, Городківка! Ми проводимо експеримент. Ніколи в Україні такого не проводили. От яким чином можна підтримати не тільки, щоб кошти платників йшли в великі міста-мільйонники, щоб кошти доходили до Городківки, до Хрижополя, до Піщанки, до інших сіл, селищ, містечок, де ми маємо захистити людей. Зустрілися з громадою, подумали, як це зробити. І прийняли рішення, що перед виплатою податків, а податки я маю сплатити з 1 по 10 січня 2024 року, я маю наприкінці 2023 року перепрописатися в Городківці. І сьогодні я, коли пишу офіційно листи лідерам держав, лідерам урядів, на місці домашньої адреси я пишу Городківка. Все це стало можливим дякуючи Олексію Івановичу Борошенку. Я не жартую. Я йому пообіцяв, щоб ми щось зробили для Городківки. Після цього будуть інші селища, інші, але ми починаємо з Городківки. Подякувати і Олексію Івановичу, і вам за збережені місця робочі. Наскільки зараз села занепадають, поскорочували, да, оптимізували робочі місця, позакривали ті самі і школи, і садочки, і якісь підприємства. Все-таки наше село, цукровий завод, філії, офісні приміщення в Крижополі. Це півтора, як Олександр Іванович сказав, півтора тисячі майже працівників, це багато що означає. Вони можуть забезпечити свою родину. Вони так само своїми сплоченими податками з зарплати підтримують бюджет держави. За рахунок, я так як я бухгалтер, я вам наведу цифри за ось останній рік, 23-й. Ми 314 мільйонів сплатили в бюджет податків. І до Городківської ОТГ перераховано 60 мільйонів, 200, майже 80 тисяч. Я ще сама особисто, ви настільки багато допомагаєте нашим воїнам, нашим ЗСУ, просто гордість перехоплює, що є такі люди. Я кажу, кожен раз, Боже, якби кожний депутат, якби кожний мільйонер зробив такий внесок, як наш п'ятий президент Петро Олексійович, то ми вже давно би цю війну виграли. Ми щиро вдячні за такий внесок, вдячні за те, що ви завітали до нас, вдячна всій вашій команді, тому що ми хочемо, щоб наша невеличка громада процвітала. От, ми самостійні, ми встаємо, 3 роки ми щось досягли, щось ми придбали, ми робимо з підтримки наших депутатів. І зараз залежить теж від депутатів, щоб ми прийняли мудрі рішення і на першій сесії 23 лютого ми вже розпочали цю роботу, щоб цей проєкт рухався далі. 81 582. Оце ця сума в
понеділок буде на вашому руку.